Ну що, друзі, всіх вітаю, з вами Artidox. Ми продовжуємо робити RPG-гру на Unreal Engine 5. І це 19-й урок. В попередньому уроці ми з вами зробили таку чудову менюшку, в якій ми можемо створити нову гру і вибрати персонажа, за кого будемо грати. Але у нас немає зберігання гри. Тобто, якщо ми нажмемо завантажити гру, нічого не відбувається. Тому в цьому уроці ми будемо робити зберігання та завантаження гри. Першим ділом давайте перейдемо в папку Player і створимо тут новий blueprint. Там, де All Classes, в пошуку пишемо Save Game. Вибираємо цей тип Save Game, Select і пишемо назву BP Save Game. Відкриваємо. Тут ніяких кодів ми не будемо робити. Тут нам потрібні лише variables. Створюємо нову variable змінну, підпишемо character saved. А тип буде as characters. Компілюємо і дивимося, що в дефолтних значеннях ми можемо відкрити і заповнити всі дані про персонажа. Перейдемо в Content Browser. І відкриємо структуру as-characters. Так, тут у нас немає рівня персонажа. Так, рівень персонажа ми можемо сюди додати, для того, щоб була можливість його зберігати. Додаємо змінну, підпишемо level, і це буде integer. Також ми можемо запам'ятати exp. Так. Давайте так. Exp current. Exp current integer і exp need. Це та експа, яка буде потрібна для наступного рівня. А також додаємо сюди локацію. Тобто місце знаходження нашого персонажа. Location. Це буде тип вектор. Зберігаємо. І давайте перейдемо. Відкриємо карту Dota 2 Map, основну карту. Так, тут все зберігаємо. І ось тут на цій карті шукаємо, де у нас Player Start. Ось він, Player Start. На вкладці Details я шукаю Location. Так, ось цей Location. І отут правою кнопкою клацаю Copy. Перейдемо в структуру as-characters. І в дефолтних значеннях Location. Ось так нажимаю правою кнопкою Paste. І ця локація вставляється сюди. Тобто всі персонажі будуть за замовчуванням ось в тій координаті. А потім, коли ми збережемо гру, то ці дані перезапишуться на локацію там, де зараз наш персонаж. Level по замовчуванню можемо поставити 1, exp 0 і exp need 100. Так, зберігаємо. Перейдемо знову в папку Player. Подивимося, що у нас DT All Characters. Так, тут у нас, дивіться, що. Ось у нас додались нові значення. Так, Level, exp current, exp need і Location. Так, ну, кожного персонажа, якщо ви захочете, ви можете кожного персонажа спавнити в окремій локації, тому якби це не проблема. Це міняється в DT All Characters. Обов'язково зберігаємо. Також тут все зберігаємо. І ті блюпринти, які зв'язані з таблицею, зі структурою, бачите, вони помітили зірочкою, тому що там додались якісь поля, які використовуються, і треба буде також їх скомпілювати і зберегти. Також от BP Character, бачите, компілюємо, зберігаємо. Ну що ж, давайте перейдемо в Content Browser, відкриємо папку HUD і відкриємо WBP Main HUD. Так, тут у нас справа зверху є кнопка виходу в головне меню. Я скопіюю цю кнопку правою кнопкою Duplicate і перейменую на Save. І також поміняю текст, підпишу Save. Зменшу розмір
щоб текст помістився на кнопці. І пересуну її приблизно сюди. Так, вирівняю. Дивіться, ця кнопка Save, вона, тимчасово ми її зробимо, що вона завжди буде на екрані. Але потім можна буде виправити і зробити трошечки по-іншому. Наприклад, персонаж забігає в якийсь круг, як в GTA, пам'ятаєте, забігаєш в домик, і там є можливість зберегтись. Персонаж забігає в якийсь круг, вискакує кнопка Save. Там можна малюнок додати з дискеткою, або там якийсь текст ще. В общем, з'являється ця кнопка, і тоді персонаж, точніше гравець, нажимає і зберігається. Копіюємо ще раз цю кнопку Save, Duplicate і напишемо Load. І текст також міняємо на Load. Так, рухаємо приблизно сюди. Тут по Y 10, тут мінус 230. Так, і кнопка завантаження, вона у нас є в головному меню. І тимчасово буде тут. І, в принципі, вона буде визивати функцію, яка прописана в персонажі. А вже звідки її визивати, цю функцію, без різниці. Хоч з цього меню, хоч з головного меню, це не грає ніякої ролі. Нажимаю на кнопку Save, шукаю в неї Event onClicked. Так. І ось тут нам треба буде визвати функцію, яка буде відповідати за зберігання. Функцію для зберігання ми пропишемо в нашому персонажі bp-character1. Так, в персонажі на вільному місці створюємо новий івент правою кнопкою Add Custom Event і підпишемо його Save. Так, звідси дістаємо Save, я пишу Save, і нам треба буде знайти Create Save Game Object. Спочатку ми створюємо об'єкт класу bp-save-game. Так, вибираємо тут bp-save-game, створюємо об'єкт цього класу і зберігаємо його в змінну. Змінну підпишемо save-game-object. Що означає object. Так, після цього ми можемо дістати з цього game-object нашу змінну set, і в самому низу set character saved. Так, і дивіться, ось цю змінну ми дістали. Character saved. І тепер можемо заповнювати всі оці дані, які тут зберігаються. Так, щоб їх заповнити, давайте витягнемо звідси make as characters і розкриємо повністю цей список. Ось так, цей список нам треба буде заповнити всіма даними, які є, значить, в нашого персонажа. У нашого персонажа є level. Level можемо сюди закинути зразу. Так. Ось так, level, потім exp. Закидуємо в exp current. Need exp закидуємо в exp need. В location ми закинемо get actor location. Так, поточну локацію, де зараз знаходиться наш персонаж. Так, аватар. Аватар ми можемо взяти. Так, ось у нас event graph, ось всі наші функції. Set start parameters. Так, ось тут, де set start parameters, у нас також є всі ці дані, так, які ми потім десь зберігаємо. Main hood, image avatar, set brush from textura, avatar. Так, дивіться, значить цей аватар, цю змінну треба буде тут зберегти в окрему змінну. То ми її зразу кидаємо на set brush from textura, але можна зробити ось так, promote to variable, avatar. Так, і закинути її в змінну от сюди. Ми її закидаємо в змінну, а потім ще закидуємо в текстуру на аватарку. Тоді тут в аватар ми закидаємо просто цю змінну. Ось так. Skill Array у нас є. Skill Array. Ось так сюди закидаємо. Так, AnimSet у нас є. AnimSet.
Кидаємо сюди. AnimBP у нас. Так, тут у нас нема AnimBP. Він береться із нашого меша. Ось наш меш. Дістаємо getMesh. Звідси дістаємо getAnimClass. І AnimClass кидаємо сюди. Так, Skeletal Mesh. Знову ми дістаємо Mesh. Ну, можна не діставати, вже є. Звідси дістаємо Skeletal Mesh. Так, get Skeletal Mesh, правильно? Так, ну да, ось. Get Skeletal Mesh. І закидаємо його в Skeletal Mesh. Окей. Далі у нас іде name. Name у нас тут немає. Знаходимо ту функцію, де там start parameters, так? І name також зберігаємо змінну promote to variable. Ну, кинемо її, не знаю, куди-небудь в кінець. Ось так. Так, і звідси name. Отак дістаємо, кидаємо сюди. Ось так от ми заповнили всю структуру. І потім зберігаємо її в цей об'єкт SaveGameObject. Так, а потім треба просто зберегти гру. Значить, як зберігається гра? Правою кнопкою Save Game to Slot. Значить, ось так. З'єднуємо Save Game to Slot. Save Game Object. Так, Save Game Object ось цей дістаємо, кидаємо сюди. Тобто ми зберігаємо що? Які дані ми зберігаємо? Ми зберігаємо ось ці дані. Ці дані поступили звідси в зміну Character Saved. І ось цей об'єкт ми зберігаємо. В slot name треба вписати назву слота. Можете просто придумати якусь назву, там Character Saved Game. Ось так. І, в принципі, можна декілька слотів створити. Так, створити декілька кнопок, менюшка, яка там буде вибирати, там, в який слот зберігаєте перший, другий, третій і так далі. Тобто, якщо ви граєте різними персонажами і проходите там різні сюжетні лінії, наприклад, то ви можете зберегти одного персонажа в один слот, іншого персонажа в інший і грати там по черзі, переключатись. От, ми не будемо заморачуватись сильно, зробимо спочатку один слот, він буде називатись Character Saved Game. Так, ну в принципі все. Давайте скомпілюємо. Перейдемо в наш WebP Main HUD. І ось тут onClicked button Save нам треба буде визвати функцію у персонажа. Але щоб до персонажа добратись, нам треба буде зробити деякі дії. Так, зараз я подивлюсь, що у нас тут є. Ага, ну у нас тут майже нічого немає. Тому дістаємо правою кнопкою Get Player Controller. Ми дістали Player Controller. Получиться оцей контролер, який у нас, який керує нашим персонажем. Так? Пишемо cast to PC, так, зараз BP Controller 2. Тобто cast до PP Controller 2. Так, звідси ми дістаємо follow character. Get follow character. І у follow character визиваємо функцію save. Все, save. Начебто нічого складного. Компілюємо і можемо перевірити. Запускаємо гру. Так, ну давайте відбіжу кудись. Натискаю Save. Так, як перевірити, що ми збереглись? Нам треба відкрити папку, де знаходиться ваш проєкт гри. Так, ось ця папка, де знаходиться проєкт гри. Тут є папка Saved. Заходимо в неї. І тут з'являється папка Save Games. І ось наш слот, який ми зберегли. Character Saved Game. Тобто все працює. Тепер нам стоїть задача завантажити з цього файла і обновити всі дані, всі параметри персонажа.
у нашого BP character 1 знайдемо функцію setStartParameters. Ось я тут через EventGraph шукаю setStartParameters. Так, і дивіться, тут вхідні дані, да, є level, exp-current. Оці дані треба також зберегти. Зберегти в нашій зміні, які у нас вже є. Значить, так, дістаю так, level set, потім exp set, а потім exp need exp set. І локацію ми робимо так: set actor location. Так, location, закидуємо сюди в new location, так. І тепер це все треба підключити. Так, ну тут можна зразу їх з'єднати по порядку. Потім виділити всі разом і перетащити ось так. Так, з'єднуємо сюди, сюди, сюди. І локацію міняємо на нову локацію. Тепер дивіться, який прикол. Ця функція setStartParameters, вона визивається в BP-контролері. Зараз я тут скомпілюю і збережу. А в BP-контролері, там, де ми створюємо персонажа, так? Ось ми його створили, spawn actor BP character 1. Ми його створюємо на цій локації, на якійсь там. Ми створюємо, бачите, на локації getControlledPawn. Тобто на тій локації, де ми зараз самі знаходимося. Але треба буде дістати цю локацію із файла SavedGame або із таблиці. В чому прикол? Нам треба буде ще зробити в BP SaveGame. Так, навіть не в BP SaveGame, а знаєте де? В Instance. Так, в папці Player у нас є Game Instance. І ось тут в Game Instance нам треба буде зберегти, чи ми створюємо нового персонажа, чи ми завантажуємося. Щоб цей BP-контролер знав, що ми зараз робимо. Значить, в Game Instance Dota 2 додаємо змінну is saved. Ну, нехай і так. Компілюємо, так. Значить, якщо тут буде стояти галочка, значить ми завантажуємо збережену гру. Якщо галочки немає, то ми створюємо нового персонажа. Так, тепер нам треба буде, знаєте що, відкрити HUD, Start меню. При натисканні на кнопку. Так, дивіться, який прикол. Start New Game. При натисканні Start New Game у нас з'являється інша менюшка. Ось ця. І тут 3 кнопки для персонажів. Тобто тут ми створюємо нового персонажа. Натискаю на кнопку OnClicked View. Ну, ми вже створювали функцію, так? Просто я до неї перейшов. Game Instance Dota 2. Set is saved. Галочку не ставимо. Тобто, коли ми створюємо нового персонажа, то ми відключаємо цю галочку. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, і тут Ctrl-V. Ну, вона там за замовчуванням відключена, але на всякий випадок краще ще раз вручну відключити. Так, тобто при створенні персонажа ми указуємо, що це не збережений, це буде новий персонаж. Так, що не так? Ну да, звідси з'єднати сюди, а звідси з'єднати сюди. Ну, бачите, да. А там, де ми будемо завантажувати, знаходимо кнопку, значить, тепер це меню скриваю, а це відображаю. Знаходимо кнопку Load Game і створюємо OnClicked Event. Так, на OnClicked Event ми, значить, зробимо так. Game Instance копіюємо, цю ноду копіюємо і Open Level. Ctrl-C, Ctrl-V. І тут ставимо галочку і завантажуємо
завантажуємо, значить, level. І там, де level завантажується, спрацює BP-контролер. Так, він спрацює на Begin Play. Потім він створить персонажа. Так, потім він там заповнить всі дані і відправить ці дані в set start parameters. Значить так, ось наш Game Instance. І пропоную його винести десь на самий початок до Begin Play. Зберегти в змінну. Так, давайте так. Від'єднуємо тут. І збережемо в змінну. І перенесемо це все на початок. Ну, можна прямо на самий-самий початок. Аж сюди. Так, окей, ми зберегли. Тепер цей Game Instance ми дістанемо ось тут. Так, дістаємо, з'єднуємо. Ну, щоб у нас все працювало, як і раніше. Але перед створенням персонажу ми повинні розділити на два ланцюжки. Я роблю, зажимаю B, лівою кнопкою створюється бранч. В Game Instance ми дістаємо значить, наш get is saved. Так, якщо це збережена гра, то ми будемо завантажувати збережену гру. Якщо не збережено, то завантажимо нового персонажа. Ну, приблизно ось так. Да? Новий персонаж у нас буде створюватись там, де ми його встановили. Так? Або можна навіть дістати з таблиці Get Data Table Row, Characters. І з таблиці дістати break. І тут у нас є location. Так? Можемо, в принципі, так і зробити. Можемо так і зробити, тоді ця табличка нам потрібна буде десь тут. І створювати ми будемо по цим координатам. Так, get controlled pawn. Нам треба буде ще й pawn перенести туди, в ті координати. Значить, ось так, це все відсовуємо. Беремо цю ноду, Game Instance, копіюємо. Давайте поки що я скопірую, а потім подивимося, чи воно нам там потрібно, чи ні. Значить, ось так. Ми дістаємо дані з таблиці по ось такій назві. Потім беремо локацію і встановлюємо цю локацію наш getControlledPawn. Так, Ctrl-C, Ctrl-V, getControlledPawn, а тут setActorLocation. Ставимо нову локацію йому. Тут поки що я скрию ці всі виходи. Значить, дивіться, ми з таблиці дістали дані з Game Instance, дістали рядок, дістали локацію, тобто, що ми дістали? Получається, ну, от персонажа, да, якогось. Його локацію, якщо ви там поміняли свої локації, то він з'явиться по цим координатам. Ми перемістили нашу камеру, ось Set Actor Location, Get Controlled Pawn. І тепер ми можемо створити персонажа по цим координатам, там, де Controlled Pawn. В принципі, можемо, так? Чому б і ні? Так, потім, коли ми створили цього персонажа, ми можемо... Так, а що тут у нас? Ага, Get Controlled Pawn. Event Attached to Actor. Знову дістаємо всі дані з таблиці. Хоча можна було їх зберегти в якусь змінну. Ну, в принципі, окей, поки що так. Я видаляю тут. Це нехай так і буде. Це якщо ми створимо нового персонажа. Для теста ми можемо створити декілька координат. Запам'ятовуйте, перший персонаж тут знаходиться, а другий буде десь біля кладовища одразу. Щоб його опустити на землю, нажимаю клавішу End.
і він опускається на землю. Беру ось ці координати, правою кнопкою Copy. Зайдемо в таблицю і, наприклад, Каларі у нас буде створюватись по новим координатам. А оці Kitty і Panda будуть створюватись по старим координатам. Це для того, щоб перевірити зараз створення нового персонажа. Так, компілюю. Запускаю гру. Так, бачите, Каларі у нас створився біля кладовища. От. Якщо ми зайдемо, відкриємо карту Start Menu Map. Так, зберігаємо. Запустимо і так, нова гра, наприклад, Panda. От, а Panda створюється на старому місці. Тобто все працює. Повертаємось назад в BP Controller 2 і запрограмуємо завантаження збереженої гри. Звідси із бранча дістаємо Load Game from Slot. Назву слота нам треба дістати з BP Character 1, де ми створювали функцію Save Game. Значить, ось Save. І тут у нас slot name називається Character Saved Game. Копіруємо, переходимо в BP Controller 2 і сюди вставляємо наш слот. Так, ось ми завантажили. І нам треба буде це все зберегти в змінну, підписати її Saved Game. І потім цю Saved Game треба перевірити на валідність is valid. Тому що може бути таке, що немає такого слота, або ще немає нового персонажа, так? Тобто нам треба буде перевірити, чи є такий слот. До речі, треба буде його також перевірити, знаєте де? В нашому VBP Start меню на натискання кнопки Load Game. Так, я виділяю кнопку Load Game, знаходжу On-Clicked View. Так, і ось тут нам також треба буде це все перевірити. Значить, так, вернемося в BP Controller 2. Скопіруємо ось ці ноди. Ctrl-C. І так, Start меню, сюди Ctrl-V. Значить, дивіться, ми спочатку перевіримо, чи дійсно така менюшка, точніше, такий слот збереження існує. Бо якщо не існує, то ми не будемо завантажувати новий левел. Завантажуємо, якщо він існує. Так, до речі, тут правою кнопкою Create Variable Saved Game, щоб створилась змінна. А якщо існує, то тоді ми завантажуємо і запускаємо рівень. А якщо не існує, то нічого не буде відбуватись. Так, це ми скомпілювали в VBP Start меню, повертаємося в BP Controller 2. Далі робимо таку штуку. Якщо у нас збережена гра не знаходиться, тоді ми дістаємо із NotValid, кидаємо сюди. Тобто, якщо щось пішло не так, то просто створюємо нового персонажа. А новий персонаж у нас буде по дефолту Каларі, тому що в Game Instance Dota у нас тут прописаний Каларі. Ну, нічого страшного, зате гра не зламається. Просто вона запуститься, запустить нового персонажа Каларі. Можна так зробити дві крапки, щоб все гарно виглядало. А тут ми повторюємо всі ті ж самі дії. Так, ну давайте, мабуть, поступово, щоб не запутатись, а поступово. Нам треба встановити локацію нашого Controlled Pawn. Ctrl-C, Ctrl-V. Наш Controlled Pawn буде за новою локацією із Save Game. Так, дістаємо тут Save Game. І робимо Cast to BP Save Game. Чому треба робити cast? Тому що напряму ми не дістанемо ті зміни, які у нас в Save Game. Наприклад, я пропишу get. І як бачите, тут ми нічого не дістанемо, а у нас у Save Game у нас є змінна Character Saved. Тому робимо cast. Так, якщо
ми дістали звідси дані. Тепер ми звідси дістаємо get character saved. От. І тепер з цих даних ми можемо зробити, наприклад, там break as character, взяти його локацію і пересунути нашу пешку, нашу камеру по цій локації. Ось так. Потім йдемо далі. Ми спавнимо персонажа за цією локацією. Ctrl-C, Ctrl-V. Так. Ми заспавнили персонажа по локації цієї нашої камери. Ось ми змінили її локацію. Передали сюди main HUD. Зберегли follow character. Ctrl-C, Ctrl-V. Зберігаємо сюди нашого персонажа. Потім нашу пешку кастуємо і прив'язуємо до follow character. Так, потім дістаємо дані із таблиці. Ну, в принципі, оце все можна тепер скопіювати і сюди підчепити. Так, але такий момент. Параметри ми дістаємо уже не з таблиці, а із. Де він тут? Із saved game. Тягнемо ж сюди. Ой, не із save game, а із каста. Так, ось звідси. Навіть звідси character saved дістаємо і кидаємо на параметри. На параметри set start parameters. Так, а дані з таблиці, в принципі, нам уже й не потрібні. По ідеї, повинно вже працювати. По ідеї, повинно працювати. Сподіваюсь, це було не дуже запутане. Сподіваюсь, ви зможете це все повторити. Але, ну, розумієте, мені також важко записувати ці уроки. Я вам не скажу, з якого дубля я це все записав. Ну, давайте попробуємо запустити. Так, якщо ми натиснемо Load Game, ми отримаємо нашого Каларія. Так, давайте відбіжимо приблизно сюди, збережемо. Зайдемо в менюшку і натиснемо Load Game. Дивіться, координати запам'ятовуються. Level. Ну, от нехай третій левел, XP 72%, зберігаємо. Виходимо в менюшку, завантажуємо. Ага, левел не зберігся. Не зберігся левел. Насправді левел зберігся, просто не обновились дані. Після того, як відбулось завантаження гри, так, нам треба визвати ще функцію refresh exp level. Де ми її можемо визвати? Ми можемо її визвати там, де у нас set start parameters. Так, ось тут в кінці, наприклад, запускаємо refresh exp level. І по ідеї все повинно працювати. Компілюємо, запускаємо гру. Завантажити гру. Так, ну ось я тут зберігав вже персонажа. Левел зберігся, все збереглось. Давайте так. 7-й левел, 40%. Я відбіжу ось сюди до ялиночки. Зберігаю. Переходимо в меню. Завантажуємо. І ось у нас 7-й левел, 40%. Все зберігається. Давайте попробуємо створити нового персонажа. Так, нехай це буде Каларі. Так, додамо йому левел. 4-й 87%. Зберегти. Закрити. Завантажити. 4-й левел 87%. Створимо Кітті. Так, Кітті. Ну, нехай це буде 6-й левел, 89%. Зберігаю. Закриваю, завантажую. 6-й левел, 89%. Тепер треба зробити ось цю кнопку Load, щоб вона звідси працювала. Тому що зараз нічого не відбувається. Переходимо в наш HUD. WBP Main HUD. Знаходимо цю кнопку Load.
і створюємо event onClicked. Так, після цього нам треба взяти функцію із bp-controller2. Я вибачаюсь, не із bp-controller2, а із VBP Start Menu. З VBP Start Menu, пам'ятаєте, ми вже створили кнопку завантаження. Так? І ось це все ми скопіруємо туди. Ctrl-C, VBP Main HUD, Ctrl-V. Ось так. Ми перевіряємо слот, зберігаємо його. Якщо у вас ця нода сіра, правою кнопкою Create Variable Saved Slot. Так, зберігаємо, перевіряємо, чи він валідний. Якщо він валідний, то ми Game Instance. Так, нам треба тут Game Instance дістати. Ми його ще не діставали. Значить так. Створюємо Game Instance. А на Begin Play нам треба буде його дістати. Точніше, це не Begin Play, а Event Construct. Відсовуємо це все, що у нас тут є. Дістаємо Get Game Instance. А потім перевіряємо Cast to Game Instance Dota2. Так, якщо все окей, то зберігаємо це все в змінну, яку ми тільки що створили, Game Instance Dota2. Так, от сюди. Окей, окей. Дістали Game Instance. Так, тут ми в Game Instance запам'ятовуємо, ставимо галочку is saved і відкриваємо level. Так, компілюємо і зараз перевіримо. Завантажуємо якусь гру, яка у нас збережена. Перебігаю сюди до кладовища, додам ще там левелів 7,73. Зберігаю, тепер натискаю Load. І ось ми заново завантажились. Зараз я відбіжу кудись. Зроблю там 9 левел, нажму Load. І у нас знов 7 левел, локація міняється. Ось так от ми зробили завантаження, збереження. Друзі, якщо урок сподобався, а я впевнений, що він сподобався, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, порекомендуйте це відео своїм друзям, які цікавляться геймдевом. Можливо, ви разом зробите якусь гру, навіть гарнішу, чим у мене.